селі Кухіцька Воля Зарічненської громади зайнявся дитячий садок. Через те, що в закладі відсутнє укриття, навчальний процес там не проводиться. Тому внаслідок пожежі ніхто не постраждав. На місце події було направлено чергові відділення рятувальників 12-ї та 13-ї державних пожежно-рятувальних частин та добровільні пожежні команди з села Кухоцька Воля, Борове, Кухче та Залізниця. По прибутті на місце виклику вогнепорці побачили, що вогнем охоплений дах цегляної будівлі дошкільного навчального закладу. На ліквідації відразу було подано вогнегасні речовини. Внаслідок пожежі вогнем знищено 500 метрів квадратних покриття та 25 метрів квадратних перекриття будівлі. Причина та збитки від пожежі встановлюються. А це уже кадри з пожежі у Рівному. На вулиці Відінська зайнялася квартира п'ятиповерхівки. З оселі, де усе сталося, рятувальники вивели та передали медикам непритомного чоловіка. Прибувши з вказаною адресою, рятувальники встановили, що осередок пожежі знаходиться в одній із кімнат квартири. В апаратах захисту органів дихання та зору бійці ДСНС увійшли до задимленої квартири. На підлозі рятувальники виявили непритомного чоловіка 1961 року народження. Його рятувальник спільно з працівником патрульної поліції негайно винесли на свіже повітря та передали працівникам швидкої медичної допомоги. Згодом врятованого було доставлено до медичного закладу. Також під час ліквідації з будівлі було евакуйовано 15 людей. Вогнем знищено меблі, речі домашнього вжитку, оздоблені стін та стелі в кімнаті квартири. У селі Загорожча Рівненського району загинув тракторист. Чоловік працював у полі. Його транспортний засіб перекинувся і причавив кермувальника. Встановлено, що водій трактора, 63-річний місцевий житель, під час проведення господарських робіт у полі не впорався з керуванням та перекинувся, внаслідок чого транспортний засіб причавив чоловіка. Медики, які прибули на виклик, лише констатували смерть тракториста. На Здолбунівщині чоловік побив знайомого, відібрав у нього ключі від авто та намагався втекти. Проте заїхав недалеко. За скоєне тепер йому може загрожувати до 10 років за ґратами. Відомо, що зловмисник неодноразово був судимий за крадіжки та побиття. 25-річний житель села Богдашів Здолбунівської громади приїхав у село Глинськ. Тут його побачив знайомий 25-річний місцевий житель та вирішив з'ясувати питання щодо повернення йому боргу. Під час розбірок між чоловіками виник конфлікт, в ході якого ініціатор наніс близько 5 ударів потерпілому в область голови та шиї. Після цього відібрав у того мобільний телефон і ключі від машини. Однак проїхав на автівці лише кілька метрів, адже закінчився бензин. Тож зловмисник залишив її та втік. Працівники карного розшуку оперативно затримали зловмисника неподалік його місця проживання. Таке відео зняли очевидці події в одному із гуртожитків Рівного. За їх словами, конфлікт стався в родині ВПО. Директорка Рівненського міського центру соціальних служб Ліана Диновська повідомила, що подружжя перебуває на замісній терапії і вживає алкоголь. В родині виховується 10-місячна дитина та неповнолітній старший син. Після того, як потерпіла повернулася з лікарні, заявила, що жодних претензій з приводу конфлікту до чоловіка-кривдника немає. Ольга Данілюк, новини Рівного.